Ну, скажу так, що тут головним чинником є спроможність нашого очільника головнокомандувача генерала Залужного і генерала Шаптало, начальника генерального штабу. І, на мій погляд, це наш щасливий квіток в плані обороноздатності країни. Спроможність їх опановувати нові і застосовувати новітні методи ведення війни. Вони не обтяжені оцим радянською спадщиною воєнного іскусства, яка була раніше. І сьогодні Збройні Сили застосовують такі методи ведення війни, які Російська Федерація не може навіть в повному обсязі осмислити. Я би так сказав. По-перше, це розбиття або пошкодження системи логістики за рахунок знищення запасів і руйнування системи логістики. Ми досягаємо зниження бойових потенціалів передових частин, а потім раптовий прорив оборони і швидке просування в глиб оборони противника. Фактично, до речі, ми фактично застосовуємо історичні, я би сказав, методи ведення війни, які колись розробив наш земляк і співвітчизник Нестор Іванович Махно. Да, це була інформаційно-психологічна спецоперація, в якій були задіяні всі, включаючи вище політичне керівництво держави. І нам вдалося переконати Генеральний штаб Російської Федерації в тому, що да, головний напрямок буде на півдні. Вони стягнули туди найбільш боєздатну і найбільш чисельно створили там угруповання на правому березі. Ми його замкнули там, закрили фактично в пастці, а потім знайшли найслабкіше місце і там вдарили. А далі ми вже, до речі, сьогодні вони не можуть скористатися цими військами, які знаходяться на правому березі. Да, вони там обороняються, да, нам там дуже важко просуватися, але і там ми намагаємося їх знищувати, за рахунок знищення логістики, забезпечення цього угруповання. Ну, в будь-якому разі ми фактично позбавили російські війська можливості маневрувати військами вздовж лінії фронту. І тому, да, ми на інших напрямках намагаємося розвивати наш успіх. Дивіться, це обумовлено тим, що на сьогоднішній день немає фактично підстав або підґрунтя для ведення перемовин з Путіним. От президент абсолютно вірно сказав, що з цим очільником Росії розмовляти нема про що. Тому ми вибираємо шлях, військовий шлях, це у нас єдиний шлях. Звільнення наших територій в кордонах 91-го року, міжнародно визнаних кордонах. Якщо так трапиться, що в ході виконання воєнної операції буде зміна політичного керівництва в Росії, то да, ми можемо в будь-який момент перейти до дипломатичного шляху або комбінованого. Дипломатія разом з військовим. Але сьогодні склалися обставини таким чином, що ми обираємо найефективніший шлях – це військовий шлях звільнення наших територій. Як це буде виглядати? Ну, і доля Кримського мосту. Я думаю, що Кримський мост в будь-якому випадку повинен бути ушкодженим для того, щоб він перестав виконувати, не обов'язково зруйнованим, ушкодженим, щоб він перестав виконувати свою основну функцію. Ну, от як, допустимо, як ситуація з Антонівським мостом, так? Піше ще можна пройти, але техніка і озброєння по цьому мосту вже пройти не можуть. От в такому контексті. А чому? Тому що треба перекрити оцю артерію постачання російських військ на території нашого Криму. От в такому контексті. Ну а війська будуть заходити, як зазвичай, суходолом, а можливо ми будемо проводити ще і морську десантну операцію. Тут вже як вибере Генеральний штаб. Справа у тому, що там особливість місцевості. Якщо ми візьмемо Херсон і вийдемо повністю на річку Дніпро, то у нас є можливість вогневого контролю на глибину до 60 кілометрів на лівому березі. І таким чином ми можемо забезпечувати переправу наших військ на лівий берег
без ушкодження з боку Російської Федерації. І ні авіація, ні артилерія, навіть те, що Росія сьогодні притягнула на лінію фронту там 203-мм пушки «Піон», ну, вони кажуть, що це малка, модернізований «Піон», ну, хай буде так. В них дальність там 37 кілометрів. Ми перевагаємо в дальності майже вдвічі. Тому у нас є можливість забезпечити форсування Дніпра нашими військами з фактично без впливу, вогневого впливу з боку Російської Федерації. Цілком реально. Я навіть більше скажу вам, що на мій погляд Херсонщина і Запоріжжя для Російської Федерації сьогодні є більш цінними, ніж Донецьк і Луганськ. Справа у тому, що Запоріжжя і Херсонщина – це ключ до Криму. Дивіться, якщо ми починаємо наступ на Мелітополь, то ми можемо позбавити Росію, по-перше, звільнити Запорізьку атомну станцію. Вони залишаються без електрики. Звільнивши Каховку, ми перекриваємо воду в Крим, знову ж таки. А і вийде на узбережжя Чорного моря, ми перекриваємо що перекоп. Ми можемо входити в Крим. Тому утримання цих двох областей, а справа у тому, що якщо ми вибиваємо російські війська з правого берега Дніпра, то Мелітополь повністю під нашим вогневим контролем. Тому Херсонська і Запорізька область на сьогоднішній день стратегічно для Росії більш важніше, ніж Донецька і Луганська. Ну дивіться, 20 тисяч не вирішує, нічого не вирішує. Це підготовча команда. Ми з вами подивимося, там всі контракти на відновлення чи реконструкцію залізничної інфраструктури на 2 місяці, то десь до грудня місяця. Ось. Якщо вони спромогнуться перекинути туди, от як вони планують, ще 100 тисяч і створити там 120-тисячне угруповання, от тоді ми можемо казати і озброїти його. От тоді ми можемо казати про загрозу повторного вторгнення російських військ з території Білорусі. От. Але це ну, не ближче, ніж грудень місяць. От в грудні можемо повертатися, будемо спостерігати, і в грудні можемо повертатися до цього питання. Але треба зауважити таку річ, що сьогодні, як такого вторгнення, як було 24 лютого, вже не буде. Ніхто не дасть вторгатися. Ми будемо чинити опір, починаючи з лінії державного кордону. І білоруси, жителі Білорусі повинні усвідомлювати, що ми будемо наносити вогневе ураження противнику, який буде намагатися вторгнутися на всю глибину досяжності наших вогневих засобів. Так що війна почнеться, якщо буде спроба, друга спроба вторгнення, то війна почнеться на території Білорусі. Справа у тому, ну це страни НАТО просто привели приклад, ну як важіль стримування Росії в плані застосування ядерної зброї. Там ще було додано те, що крім Чорноморського флоту, вони можуть знищити конвой, який буде намагатися вивезти ядерний боєзаряд з місць зберігання. Вони його контролюють. Чим важливий Чорноморський флот? Справа у тому, що Путін завжди мріяв опанувати за рахунок розвідку Чорноморського флоту, опанувати і Босфор, і Гібралтар. Для того, це Радянський Союз, коли вже розробляв такі воєнні операції щодо захоплення Босфору і Гібралтару для забезпечення виходу радянських військ на узбережжя Атлантики. Тому для Путіна Чорноморський флот він дуже важливий. Плюс панування в Чорному морі. Хто буде панувати в Чорному морі, той буде мати перевагу в енергетиці. Справа в тому, що є така річ, як Чорноморський шельф, на якому знаходяться дуже великі запаси вуглеводородів, розвіданих напередодні цієї війни, напередодні ще 2014 року. Це чергова гра західних країн-членів НАТО і з Російської Федерації. Вони показують, що да, підводний човен міг вийти з бази, але він не міг зникнути. Тим більше, що в цьому ж самому повідомленні Сполучені Штати кажуть, що вони знають, куди йде цей човен.
Так що ніяко, ну, вони просто висловили, що зникнення, а насправді вони просто дають розуміти Москві, що вони чітко і жорстко контролюють пересування будь-яких носіїв ядерної зброї Російської Федерації. Сьогодні це неможливо. Повірте, всі носії, і особливо такі стратегічні носії, як підводні атомні човни, вони на жорсткому контролі. Всі місця зберігання ядерної зброї, вони на жорсткому контролі.